Вітаю. Це програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч, і сьогодні у нас в гостях народний депутат України, фракція «Слуга народу» Дмитро Соломчук. Вітання всім. Пане Дмитре, одна з ваших останніх ініціатив законодавчих – це законопроект щодо спеціального маркування продуктів, які містять пальмову олію. Розкажіть більш детальніше про цей законопроект, що це, для чого він? Ну, взагалі в нас не врегульовано в Україні питання в харчовій промисловості. Так як я колись перша моя освіта, то я знав з твоєї комерційної діяльності, якби не дуже непогано в цьому орієнтуюся. Зимою зайшов в магазин, проаналізував продукти харчування. Якщо зайдіть, от на сьогодні будь-який майже супермаркет, ви рідко знайдете на полиці солодощі, морозиво, вже навіть сьогодні хліб, які не містять гідрогенізованої пальмової олії. Простими словами сказати, транжир, який є надшкідливий. Україна з 2016 року, з кінця 2015, дуже сильно збільшила імпорт з Індонезії, Малайзії, головних виробників. Ну, найбільше з Індонезії. Якщо колись там 10-й рік, там 11-й, ми імпортували 70-80 тисяч тонн, то з початку 16-го, за 16 рік, ми вже імпортували 180-200 тисяч тонн. І так кожен збільшується. 20-й рік вже було імпортовано 240 тисяч тонн. Щоб розуміти, скільки це, якщо завантажити це в потяг, в вагони, то це 100 кілометрів ешелон буде довжиною. Тобто це все ми споживаємо. Якщо розділити це на 40 мільйонів українців, хоча я думаю, що перепису населення немає, але нас трішки менше сьогодні, які переживають на території країни, так, то це буде від народження дитини до старості 6 кілограм на людину. Зрозуміло, що дитина там в рік чи в 3 місяці чи в 6 не вживає, якби, то я думаю, реально, що українці вживають середнього віку до 10 кілограм в рік транжирів. Тобто це надшкідливо. І чому це надшкідливо? Тобто, для чого вони провокують? Тому що є різні історії. Я, наприклад, читав, що це майже відразу виникнуть серцево-судинні захворювання. Інші говорять, що це онкозахворювання. Тобто, що це? Ну, ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, дала вже давно свої застереження. На них зреагували в першу чергу скандинавські країни. Перша – це Данія, що в 2015 чи 2016 рік повністю заборонили використання гідрогенізованої пальмової олії і імпорт продуктів з її вмістом. В них за 2-3 роки наступних зменшилось, тобто набагато захворюваність і серцево-судинні. Чому? Тому що ТНЖРи мають високу тугоплавність, температуру плавності, да? І вони якби створюють в організмі таку якби плівку. І через цю плівку, якщо ви навіть вживаєте потім корисні якісь продукти харчування, вітаміни, воно не всасується, а організм не щеплює ці ТНЖРи. Тому що сама пальмова олія, якщо вона першого віджиму, червоного кольору, рідка, да, її, я не скажу, що геть шкідливо вживати, да, в дуже малій кількості, але її в нас взагалі немає. Що таке гідрогенізована пальмова олія, та, що в нас? Це пальмова олія технічно нагрівається від 200 до 300 градусів, поєднується з водним і виходить такі біло-жовті брикети, типу як смалець. Вона, і на сьогоднішній день її без обмежень виробники додають, обманюючи цим споживачів, будь-де. Часто навіть не пишучи, що вона має місто, або пишуть рослинні жири. Ну, тому що вона просто дешевша, так? Чи ніж, наприклад, там соняшникова олія, чи ще якісь? Вона набагато дешевша, тому що пальмові олії з одного гектара малайзійські аграрії збирають орієнтовно до 3,5 тонн виходить. От якщо переробити там продукцію, віджати, виходить з гектара 3,5 тонни.
А нашої сонячні кавалії виходить з гектара орієнтовно пів тонни. Uh-huh. Тобто виражайність з одного га в 6 разів більше, зрозуміло, ціна набагато нижча, країна, де заробітні плати нижчі, там більше займає, як на мій погляд, логістика. Все, здешевлення. Давайте повернемось до вашого законопроекту. Тож, власне, що передбачається цим законопроектом? Передбачається обов'язково повна заборона використання в дитячому харчуванні, тому що, якщо проаналізувати дитяче харчування, то вже навіть там багато де є її вміст. Ну, це взагалі, якщо з самого дитинства дитині давати отруту, ну, коли формуються всі органи, то яке ми будемо мати покоління і яку ми будемо мати націю? Це ж здоров'я нації в першу чергу. А потім заборона повністю в молочних продуктах, тому що у наші також вже додумались, з пальмової олії масло виготовляють, ну якби багато сирів виготовляють, не обмежуючи вміст взагалі там. І заборона взагалі в всіх продуктах харчування, що стосується цукерки, шоколадки, інші. Але з дозволом в цих продуктах харчування вміст 2 грама на 100 грам жирів, не продукту, а жирів, так? Але тільки чистої пальмової олії. Тому що це такий є на сьогодні стандарт в Німеччині, в інших західних європейських країнах. Хоча вони йдуть до того, щоб через 3-4 роки взагалі обмежити використання. Ну, наприклад, в країнах Європи, наскільки мені відомо, то є певне спеціальне маркування. Ти можеш купити продукт, на якому буде написано, що цей продукт містить ту ж саму пальмову олію. Бачите, за кордоном вони є і маркування, хоч воно також не дуже велике, да? Але якщо в них переписано це в законодавстві, у нас це в законодавстві не врегульовано на сьогоднішній день, то вони не будуть використовувати за те, що в них є відповідальність за це. А у нас, коли буде переписано в законодавстві, також буде відповідальність. Я переписав, щоб маркування було не сховане десь ззаді дрібними літерами, що ніхто дочитатися не може, а біля назви продукту, щоб стандартними літерами, які будуть у відсотках відносно до назви продукти, було написано «містить пальмову олію». Все. Це, а якщо це стосується молочних продуктів, якщо це стосується дитячого харчування, там взагалі не має бути. А гідрогенізована, як тренжир, повна заборона, тому що її можна використовувати реально тільки в промисловості. Якщо там, ну, у нас досить великі лобі пальмової олії на території України, і вони там починають статті розміщувати, ЗМІ кричати, от дивіться, скільки Євросоюз використовує. Тільки вони не кажуть те, що вони більше в промисловості використовують для палива там, чи, ну, біопалива, інших, да, чи інших цілей промислових, як змазку, да, але не для вживання. Ваш законопроект передбачає якимсь чином перевірку продуктів? Тобто, чи, ну, як проконтролювати, чи виконують виробники продуктів всі ці вимоги, які ви передбачили в законопроекті? Ну, це зобов'язане Держпродслужби. Знаємо, зараз там відбувається реформа, тому що Держпродслужба також весь час незалежності з часів Радянського Союзу нічого не змінювалося. Створюються регіональні також підприємства, філії їх, західне, південне, там, північне. Відбувається повна реформа місцевих, обласних також структури київської, і вони мають здійснювати контроль. Але що саме головне, що нам Світовий банк в 2019 році, в кінці, в листопаді місяці, виділив 200 мільйонів євро на будівництво прикордонних інспекційних пунктів. Я думаю, десь за місяця-два почнуть перші будуватися це ЧОП, потім на кордонах по польсько з Волинської області визначаються з якими, і на Львівщині. І також лабораторії з часом будуть будуватися більш сучасні в всіх обласних центрах, щоб здійснювати повний контроль. Але вже, якщо буде заїжджати імпорт,
він не зможе заїхати, поки на самому митному пості не здійсниться повний контроль. Він буде здійснюватися там сучасне обладнання дуже швидко, орієнтовно за годину-дві. Тобто відбір продукції, переводиться повний контроль, не так, як зараз, просто штамп поставили там за щось, да, і поїхав. Ні, вже такого не буде відбуватися. Зараз відбувається дуже велика реформа. Я думаю, вона закінчиться орієнтовно десь 23-й рік, і ми перейдемо по продуктам харчування і по контролю за продуктами харчування, я думаю, навіть найвищий рівень, чим в Євросоюзі. Про цю реформу розкажіть декілька слів. Я, наприклад, про неї не чув. Що саме вона передбачає? Ну, це багато галузей, багато також законопроект, який розглядається, це імітаційні продукти. Тобто, якщо молочний продукт складається з молока, він має бути на полиці в магазині, де це молочний продукт. Да? Якщо це молочний продукт, в якому міститься ще щось, що не відноситься до молока, там має бути вказано імітаційний продукт. І в магазині воно не має бути на полицях, де молочні продукти. В магазині має бути окремий стелаж, і там стояти імітаційні продукти харчування. Зрозуміло, да, молочний продукт буде там 20 гривень стоїть, імітаційний 16, да. Ну, візьмемо так. Да? Але споживач же розуміє, чи він за 16 купує, і потім думає, якщо, не дай Бог, що, де на ліки знайти 20, 50, 100 тисяч і далі, не дай Бог, якщо захворіє. Чи споживач переплатить 3, 4 чи 10 гривень за день, але буде харчуватися якісним продуктом. Тобто потім при імпорті, експорті не буде відбуватися, як відбувалося завжди, фітосанітарні, інші норми заїхав, штамп поставили, там якось домовилися, поїхав. Ні, вже такого не буде. Буде спеціальна якась контрольна комісія працювати? Він, от як є на митниці паспортний контроль, митний контроль, такий ж саме буде ще третій, грубо говоря, пункт, прикордонні інспекційні пункти. Будь-хто, хто завозить продукти харчування, чи що стосується ліків, ще щось, воно буде здійснюватися, повний контроль там. Якщо воно не буде вимагати нашим вимогам, нашому законодавству, з поворотом їдь назад. Це, що стосується і імпорту, і експорту. Судячи з того, про що ви говорите, зараз складається враження, що все одно більшість продуктів, які містять в тому числі і пальмову олію, вони завозяться з-за кордону до нас. Чи ми самі виробляємо так само? Ми, напевно, найбільше. Я ж говорю, 240 тисяч тонн за рік. Якщо це перевести грошовий еквівалент, це орієнтовна закупка, наші імпортери надсилають для малайзійських аграріїв десь мінімум 6 мільярдів в рік. Якщо державна дотація на всіх аграріїв України по всім напрямкам, да? Там козівництво, там свинарство, садівництво, виноградарство, будівництво, все 4,5 мільярда, то ми тільки відправляємо туди більше 6 на допомогу, так можна сказати, малайзійських фермерів. Ну, але за мене не голосували малайзійські виборці, на дільницях вони не були, а українці. Я вважаю, якщо навіть виробники деякі кажуть, а нам не вистачає молочних жирів. Я кажу, так візьміть ці кошти, закупіть вже готових дійних корів, так, тому що ну, стадо збільшити власними силами – це довгий період. Да? Але закупіть за ці кошти 50-100 тисяч корів, завезіть їх на територію України. Ну, зрештою, підтримайте наше фермерське господарство, яке займається розведенням корів і молока. От, дивіться, у нас на Рівненщині, кстати, найкраще в Україні спрацював проект молочні сімейні ферми. За минулий рік, здається, 10 чи 12 відкрилося. Це з кількістю там від 5 до 6 корів. Ну, от я, до речі, хотів запитати вас про цей проект, наскільки він був ефективний. От як ви оцінюєте? От я скажу, по іншим чомусь областям, не скажу, що він надто ефективний. Да? От на Рівненщині він, напевно, в топ. Я скажу, ну от, відкриття нових, взагалі, от нових молочних ферм сімейного типу. Але на 21 рік це ще буде ефективніше, тому що набагато більше додали дотацій.
Якщо ви закуповуєте нетеля, дійну корову, у вас немає, вам потрібно купити. Вам держава компенсовує 80% вартості, але не більше 54 тисяч гривень за одну голову. Це достатньо коштів, якби, щоб закупити. Якщо у вас власний приріст, народжуваність на наступний рік, ну, то вам за кожну голову дотація 30 тисяч гривень. І потім на відгодівлю, на кожну голову для закупки там кормів, сіна, якщо нема пасовища, 5 тисяч гривень. Ну, на 5 тисяч гривень також сіна, я скажу, ну, не на рік, але можна закупити. Але закупити можна. Але закупити можна. Ну, давайте повернемося, бо ми знову якось відійшли від головної теми. А воно все взаємозв'язано. Ваш законопроект, так само, як і той законопроект щодо молочний продукт і молоко, так. Коли вони вступлять в дію? Тобто який процес розгляду? Зараз він тільки поданий, пройшов перше читання, не пройшли вони ще. Тобто на якій стадії вони? Я думаю, він через тиждень буде на комітеті нашому, який стосується сільського господарства. Потім після цього він має перейти антикорупційний комітет, євроінтеграційний комітет. Я думаю, це займе ще місяць часу. І після цього він десь, надіюсь, до відпустки зайде в сесійну залу. На голосування. На вашу думку, є голоси під... Ну, ми ж розуміємо, що законопроект може бути архі важливим і архі цікавим і потрібним для країни, але через лобі, те ж саме, наприклад, фермерське в сесійній залі може не набратися голосів. Ну, підписалось під законопроектом 55 народних депутатів. Це немала кількість, бо зазвичай там підписантів під законопроектом 5, 7, 10, 15. 55 – це дуже такий показник, бо, як кажуть, кожен з них може 4 переконати, де вже вистачить 226 буде. Так? Але... Депутати, в принципі, за здорове харчування, як з ким спілкуюсь з більшості. А їх ще дуже змотивувало, коли тиждень тому асоціація не фермерів-молочників, а молочників-виробників заводів, кожному депутату на електронну пошту прислали листа з захистом пальмової олії. І у всіх виникло дуже питання, ну ви ж молочники, для чого вам пальмова олія взагалі? Ну, кажуть, якби хоча б прислали асоціація там кондитерів, ну, ще можливо, да, там, щоб, тому що пальмова олія, чому ще ТНЖ, який де містить гідрогенізований, ви цукерку можете на сонце положити, і вона буде лежати, вона навіть не розплавиться. Чи термін зберігання вже буде не 90 днів, а може бути там 24 місяці, 36 місяців. Ну, може лежати як військовий запас, обговоряю, без камери зберігання. А це всіх дуже здивувало і ще більше змотивувало, тому що, ну як, чому молочники відстоюють? А чому молочники відстоюють, як ви думаєте? Ну, ваша думка. Тому що, знаєте, немає цього регулювання, ну, радянське законодавство, ГОСТи ще з тих часів, і простіше купити молоко, ну, нормальне молоко фермерів, знижуєте його. Забирати ці слівки на щось якісний продукт, коли буде висока ціна. Потім додати в це вже білу водичку, пальмової олії, догнати жирність до 2,5-3% і поставити на полиці магазину. Якщо ви пам'ятаєте чи читали, не знаю, що антимонопольний комітет в тому році 6 виробників масла штрафував 60-80 мільйонів. Да, була така інформація. Не пам'ятаю точно, так. В них на 90% міст масла не був відомий з чого. Навіть. Є такі навіть жари, які не можна було в нашій лабораторії визначити, що це. Якщо ви пам'ятаєте, також декілька тижнів тому в Рівненській області по розпорядженню голови ОДА Віталія Коваля було здійснити Держпродслужбу, рейд, інспекцію. І також, здається, декілька виробників, я не пам'ятаю, там з Черкаської області, ще з якихось областей, що вони не з молока. Ну, да, була така інформація. Що ж, я вам щиро дякую за цей ефір. Дякую, що завітали на гості. Це була програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.